Сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка може здатися несподіваною для деяких. Ми часто чуємо про жіночий клімакс, про всі фізіологічні та емоційні зміни, які він приносить. Але що стосується чоловіків? Тема чоловічого клімаксу, на жаль, не так часто піднімається в суспільстві, і багато хто навіть не підозрює, що це також реальність для чоловіків. І я, як чоловік, що переживає ці зміни, хочу поділитися своєю історією, адже з кожним роком я розумію, як важливо говорити про це. Мене звати Ігор, мені 59 років, і кілька років тому я почав помічати зміни в своєму тілі і в своїх відчуттях. Зазвичай вважається, що чоловічий клімакс – це щось незначне, не таке помітне, як у жінок. Однак для мене це стало справжнім випробуванням. Я відчув, що моє тіло більше не таке, яким воно було 20 чи 30 років тому. Почалося усе з того, що я став більше втомлюватися, навіть після звичних дій, таких як прогулянки чи коротка фізична активність. Я все частіше відчував, що втрачаю енергію, а звична впевненість почала поступово зникати. Я працюю менеджером у великій компанії, і навіть на роботі ці зміни не минули безслідно. Моя мотивація почала падати, я став відчувати більше стресу, мої рішення не були такими швидкими і правильними, як раніше. Усі ці дрібниці з часом почали відчуватися як важкий тягар, який неможливо ігнорувати. Відчуття несправедливості стало домінувати в моїх думках. Чому мені, як чоловіку, доводиться переживати ці зміни, які я ніяк не міг контролювати? Я пам'ятаю, як раніше думав, що старіння – це лише частина життя, але коли воно настало, то стало нестерпним. Я розумів, що це не просто фізичні зміни, але й психологічний вплив. Чи не було б легше змиритися з віковими змінами, якби я міг зрозуміти, чому це так? Кожен день я намагаюся залишити за собою свою молодість, свою енергію, і, здається, цього вже не вдається. Мене почали турбувати і мої сексуальні відносини. Колись я був впевнений, що я – це я, і секс для мене – це завжди частина життя, яка не залежить від віку. Але, з часом, я зрозумів, що моє лібідо стало слабкішим. Я перестав відчувати таку саму пристрасть, як раніше. Тепер, замість того, щоб насолоджуватися близькістю з партнеркою, я більше думав про те, чи можу я взагалі задовольнити її, чи взагалі варто починати. Ці думки не давали мені спокою, адже все ще відчував потребу бути активним і бажаним. Моя партнерка, Наталія, звичайно, помітила зміни. Вона була розумною жінкою і одразу зрозуміла, що зі мною відбувається щось більше, ніж просто втома після роботи. Однак замість того, щоб звинувачувати мене або саму себе, ми вирішили поговорити. Вона не засуджувала мене за зміни в моїй поведінці, але я почувався все одно дуже зле, відчуваючи, що старість забирає у мене не тільки фізичну силу, а й частину моєї ідентичності. Якось, після чергової розмови з нею, я почав шукати більше інформації про чоловічий клімакс. І я був здивований, коли дізнався, що для багатьох чоловіків ці зміни дійсно є великим випробуванням. Я розумів, що деякі з моїх проблем були частиною природного процесу старіння. Але ці усвідомлення не полегшили мої відчуття несправедливості. Чому я не був готовий до цього? Чому не можна було підготуватися, як ми, чоловіки, готуємося до інших важливих етапів життя? Ці питання не залишали мене в спокої, поки я не зрозумів одну важливу річ – я міг змінити своє ставлення до цього. І замість того, щоб переживати через те, що сталося, я вирішив, що буду боротися з цими змінами. Я почав займатися фізичними вправами, пробував нові підходи до харчування, і хоча це було важко, я почав відчувати себе краще. Мені допомогло це не тільки фізично, а й психологічно. Я почав менше переживати за те, що не можу бути таким, яким був раніше, і більше звертати увагу на те, як мені жити далі, щоб почувати себе краще. З кожним днем, займаючись фізичними вправами, я помічав, як змінюється моє ставлення до себе. Це не лише покращувало мою фізичну форму, але й відновлювало мою впевненість. Тренування стали для мене чимось більше, ніж просто способом підтримки здоров'я. Вони стали символом боротьби, змагання зі своїми обмеженнями. Я відчував, як поступово повертається не тільки фізична енергія, а й внутрішня сила, яка раніше здавалася втраченим ресурсом. Наталія теж помітила ці зміни. Вона почала більше підтримувати мене в моєму виборі займатися спортом,
А потім ми почали разом шукати нові активності, які могли б нас об'єднати. Це стало не лише шляхом до покращення фізичної форми, а й новим способом зміцнення наших стосунків. Ми стали більше цінувати час, проведений разом, і наші інтимні моменти не обмежувалися лише спальнею. Це були спільні тренування, прогулянки, подорожі, де ми могли говорити і відновлювати зв'язок, який ми зберегли за всі ці роки. Ці зміни були не тільки на фізичному рівні. Виявляється, що регулярні тренування допомогли мені зрозуміти важливість емоційного здоров'я і того, як це відображається на моїй сексуальності. Я не думав, що інтимне життя після певного віку може бути таким, як в молодості, але ми з Наталією змогли відкрити для себе нові можливості. Можливо, це не було так інтенсивно, як раніше, але це стало більш насиченим і емоційним. І це, зрештою, допомогло нашому сексуальному життю бути більш гармонійним. Ми стали менше зациклюватися на кількості, а більше на якості наших стосунків. Я зрозумів, що секс після 40 чи 50 – це не тільки про фізичну здатність, а й про емоційне взаєморозуміння і готовність відкривати один для одного нові аспекти інтимності. Раніше ми з Наталією часто говорили про секс, і хоч це було важко, але саме ці відкриті розмови змінили наше ставлення до інтимних моментів. Ми перестали приховувати свої переживання, перестали соромитись бути вразливими. Я пам'ятаю, як один вечір після тренування ми просто сиділи разом, пили чай і обговорювали, як змінилося наше сексуальне життя. Я не відчував ні сорому, ні неспокою, як це було раніше, коли я переживав через фізичні зміни в тілі. Я зрозумів, що для нас важливо не тільки те, як часто ми займаємося сексом, а й те, як ми відчуваємо один одного, як підтримуємо одне одного в цьому процесі. Це не повинно бути механічним, це повинно бути природним, спільним бажанням. Відновлення фізичної активності стало важливою частиною цього процесу. Регулярні заняття не тільки покращили мою витривалість, але й змінили мою самооцінку. Я більше не відчував себе старим, я знову відчув, що можу бути активним, бажаним і важливим не лише для себе, а й для своєї дружини. Це дало мені нову впевненість у своїх силах. І я бачив, як ці зміни почали відображатися і в наших стосунках. Наталія стала більш відкритою до нових експериментів. Ми навіть почали планувати деякі інтимні моменти після тренувань, коли я відчував себе найбільш енергійним. Раніше секс був для нас чимось швидким і поверхневим, але тепер, після занять спортом, ми могли дозволити собі повністю зануритись у цей процес, не поспішати, а отримувати задоволення від кожного моменту. Мені здається, що наше інтимне життя стало більш насиченим саме завдяки цьому, бо ми більше цінуємо один одного, більше звертаємо увагу на емоційний зв'язок. Я впевнений, що фізична активність зіграла велику роль у тому, як змінилися мої стосунки з Наталією. Тепер ми не боїмося змін, не зациклюємося на тому, що вже було. Ми намагаємось жити тут і зараз, насолоджуватись кожним моментом разом. І фізична активність дає нам можливість бути не тільки здоровими, але й більш відкритими до життя, до наших бажань і можливостей. Наші стосунки стали кращими, тому що ми більше не обмежуємо себе стандартами, ми створюємо свої власні правила. І, знаєте, це робить нас більш щасливими. Секс у цьому віці може бути інакшим, але це не означає, що він не може бути чудовим і навіть кращим, ніж раніше. Якщо вам сподобалась ця історія, не забувайте поділитися нею з іншими. Пишіть свої враження в коментарях, підписуйтесь на нові публікації. Пам'ятайте, що з віком ми не повинні здаватися, а навпаки, відкривати для себе нові можливості, насолоджуватись життям і бути щасливими.